Бізнес таки почують. В Україні вже майже півроку функціонує Рада омбудсменів. Саме вона покликана допомагати українським підприємцям та іноземним інвесторам вирішувати наболілі питання. Так, Альгірдас Шемета відвідує різні області України, де з перших вуст отримує інформацію про невирішені проблеми, з якими кожного дня стикаються підприємці. За 5 місяців ми отримали около 500 жалоб від бізнесу по різним питанням. По налоговой, работе налоговой службы, по работе силовых структур, регуляторных структур и других ведомств сумели за этот короткий период закрыть уже около 100 дел. То есть закрыть — это значит решить проблему бизнеса. И только прямой финансовый результат нашей деятельности, то есть когда бизнесу был возвращен НДС, отменены санкции, штрафы и другие требования, составляет более 150 миллионов гривен. У Рівному на зустріч з бізнес-омбудсменом прийшли 35 бізнесменів. Альгірдас Шемета зазначає, на його здивування, від місцевих підприємців до нього надійшло лише 2 скарги. Бізнесмени нарікали на неповернення ПДВ. Він пообіцяв, що вже найближчим часом допоможе вирішити цю проблему. Ми останні місяці наладили, как сказать, нормальное сотрудничество с государственной фискальной службой. Мы подписали меморандум о взаимосотрудничестве, создали постоянные действующие экспертные группы. И надеюсь, что и вопрос, вот, который поступил из вашей области, будет обсужден в этой экспертной группе, и мы найдем положительное решение. Окрім того, Альгірдас Шемета вважає, що однією з найбільших проблем бізнесменів є адміністрування податків. І над вирішенням цього питання Рада омбудсменів вже працює. Вікторія Бондар, Роман Шиконець, випуск новин.